скажи, ким ти мрієш стати, коли виростеш? Парикмахером. А чому саме перукарем? Бо я роблю прически собі. Ким ти мрієш стати, коли виростеш? Я хотів стати президентом. А чому так? Тому що президент дуже багато знає, дуже багато робить. Він йому дають гроші, коли він виробляє щось таке інтересне, коли йому дають, він говорить за все за Україну, а якщо він правильно каже, то йому тоді дають останнє, що він вже старший, ну, що він вже президент, старший президент. А чому тебе так тягне в президенти? Ну, що там хорошого, крім того, що ти керуєш всією країною, за всіх відповідати потрібно? Ну, то, що президент, як завжди, може робити, що хоче, а якщо він ще може, він може прийти кудись, і він багатий, і цьому навчить людину бути дуже розумною, дуже сильною і дуже ввічливою. А як ти думаєш, президенти багато грошей отримують? Так. Да. Да. Вони десь, ну, десь 50 рублів або 100 тисяч получають. А як ти думаєш, яким повинен бути справжній президент? Що він повинен робити? Яким по характеру бути? Нормальний по характеру, і він дуже бути спортсмен, він, ну, він дуже бути дуже осторожний, ввічливий до людей, давати їм гроші, щоб вони знаходили десь, ну, щось купляли, знаходили, давали комусь. А як ти думаєш, хто зараз наш президент? Хто в Україні президент? Віктор Янукович. Ким ти мрієш стати, коли виростеш? Я мрію стати викладачем англійської мови в школі. А чому саме таку професію хочеш обрати? Ну, мені б вона сподобалася. Чому в англійська сподобалася? Угу. І все. А чим тобі англійська подобається? Англійська подобається, бо там інтересно по-англійськи казати. А що потрібно робити для того, щоб стати гарним вчителем англійської мови і добре знати мову? Треба добре дуже вчитися, слухати вихователя і цього учителя в школі. Добре слухатися треба. І добре дуже вчитись. Викладачі і перекладачі англійської мови, вони взагалі потрібні чи ні? Потрібні. А навіщо? Щоб дітей навчати англійського, щоб вони вміли по-англійськи розмовляти, якщо кудись поїдуть, там, щоб вони були розумні по-англійському, по-англійської мові.